Росія втручалася в американські вибори 16-го року. Відповідні висновки спецслужб офіційно підтримав Сенат США. Про це йдеться у спільній заяві сенаторів Річарда Берра і Марка Уорнера. Вони наголосили, що Кремль діяв широкомасштабно, аби перешкодити Гіларі Клінтон та допомогти Дональдові Трампу стати президентом США. За даними розвідки, вказівки щодо цього надавав особисто Путін.